15:55 за Києвом триває прямий етер на четвертому. Це програма «Опорі». Мене звати Валерія Сергієва. І докладно цієї години будемо говорити про такі теми. Спостерігачі фіксують нарощення сил окупантів на Донбасі, а в РНБО вважають це елемент більшої геополітичної гри. Регулювання цін на харчі. Як позначиться на вартості продуктів? Новація від уряду. Медикам підвищать зарплати. Чи суттєво і чи зупинить це відтік кадрів із галузі? Ці події будемо обговорювати з гостем в студії. З нами Володимир Мартиненко, екс-радник міністра внутрішніх справ. Вітаю, пане Володимире. Доброго дня. І також нагадаю, що протягом нашої розмови наші глядачі можуть долучатися до неї. Стосується це сьогодні вартості наших продуктів на ринку, які ми з вами споживаємо. Зокрема, звучить так, хто має встановлювати ціни на харчі? Якщо, на вашу думку, це має робити винятково ринок, телефонуйте 0800 500 411. Якщо це має робити держава, набирайте 0800 500 522. Якщо ж ви вважаєте, що хто б це не регулював, байдуже, головне, щоб ціни були низькі, то телефонуйте 0800 500 422. Підсумки голосування підіб'ємо у програмі «Опорі» о 17:15, тобто в наступній етерній годині, тому встигніть залишити свій голос, дзвінки безкоштовні, і кожен голос для нас дійсно важливий. Ми ж тим часом будемо говорити про безпеку в Україні, безпеку в світі, тому що Кремль найближчим часом не наважиться на нову агресію стосовно України. Отаку думку в інтерв'ю виданню «Українська правда» висловив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. За його словами, у скупченні російського війська на кордоні немає нічого непередбачуваного, і це лише елемент більшої геополітичної гри. Тим часом в ОБСЄ повідомили, терористи збільшили кількість зброї на окупованій частині Донбасу. Зокрема, на лінії розмежування спостерігачі виявили десятки одиниць забороненої Мінськими угодами військової техніки, серед якої танки, гради, міномети, гаубиці та гармати. Нагадаю, лише за останні два дні Україна втратила 3 своїх захисників. У понеділок 2 армійців підірвались на вибуховому пристрої і зазнали смертельних поранень. А напередодні біля Новотошківського окупанти відкрили вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Внаслідок чого загинув старший солдат Віктор Кучеренко з Миколаївщини. Ситуація на Донбасі. Нас заспокоює, що зараз не час для наступу, для Росії, ані політично, ані суто військово невигідно робити це. Але чи можемо ми бути спокійними на цей рахунок? Все ж таки, техніка концентрується, військові залишаються, допомога їм гуманітарна, так звана, приїжджає. Як ви оцінюєте з точки зору ризиків нинішню ситуацію на Донбасі? Ризики насправді дуже високі. І я дуже сподіваюся на те, що у нас секретар Ради національної безпеки і оборони опирається на розвіддані, на всі ті дані, які до нього надходять. Але ми бачимо і посилення груп військ на Донецькій, Луганській областях, на окупованих територіях. І ми бачимо посилення військ, військової присутності на кордоні з Україною. І це, звичайно, викликає не просто занепокоєння, а це, скажімо, мотивує діяти, мотивує активізуватися, треба мобілізуватися і так далі. Чому я говорю про неспокійно? Неспокійно, бо ті перемовини, які зараз проводять з Росією, у нас Сполучені Штати, Росія, Росія НАТО і Росія ОБСЄ, на мою думку, підготовка до них російською стороною, вона була з самого початку націлена на те, щоб результатів цих перемовин не було. Про що це свідчить? Свідчить про те, що перший момент, в дипломатичному світі ніколи не виставляють оцих ультиматумів, оцих умов, які хтось вимагає до перемовин. Ще не почали нічого обговорювати, а вже ці вимоги російська сторона виставила, причому виставила не де-небудь, а в себе на офіційному сайті Міністерства закордонних справ. Ну, так в дипломатичному світі не відбувається, і, відповідно, якщо хочуть про щось домовлятися, то зразу виставляють, звичайно, максимальні умови, а далі в ході перемовин, в ході багатьох раундів оцих зустрічей, далі вже виходять з компромісами, виходять до чогось, і коли зливається інформація, наприклад, через журналістів,
Це вже говорить про те, що переговори потрошку зайшли у тупик. А тут ми бачимо зразу злив цієї інформації ще наперед, ще до початку переговорів. Другий момент. У цих переговорах Росія, у цих ультиматумах Росія виставила ті вимоги, які виконати фізично неможливо, фізично нереально. Про що це свідчить? Ну, як наприклад, повернення НАТО до кордонів 97-го року. Після 97-го року туди війшла півтора десятка держав. І, звичайно, що це умова, яку виконати фізично просто неможливо. Мало того, Росія передала вимоги до всього НАТО, до всіх 30 країн, але через Сполучені Штати. І, відповідно, це другий ляпас, який Росія намагалася дати тим державам, які входять. А ляпас з якою метою? Виправдати те, що ви не хочете йти на перемовини, і ми будемо воювати? Чи посварити їх між собою? Тут же, знаєте, отут же я про це з самого початку сказав. Підготовка до цих перемовин, вона з боку Росії свідчила про те, що домовлятися, в принципі, ніхто сильно не збирався. Тобто вже з самого початку був закладений результат, коли на ті вимоги, які виставила Росія, відповідно, ніхто не піде. Кажуть, ні. Що буде внаслідок? Ну, тут питання, і питання, наскільки серйозні будуть санкції або серйозні умови, які виставлятимуться Сполученими Штатами, країнами Європейського Союзу, країнами НАТО. Бо якраз від цих умов, наскільки серйозні будуть кроки у відповідь на ті загрози чи на ті погрози, які висловлює Росія. Бо Росія далі говорить про військову відповідь або військово-технічну відповідь, яка... Це може бути відповідь, тут питання. І тому я би тут не сидів, склавши ручки спокійно, очікуючи, що поки холодно, поки сніг або поки мороз, то не буде ескалації. Ескалація може бути в будь-який момент, і ключі від цієї ескалації лежать в руках однієї людини, і що там відбувається в голові, прогнозувати якось дуже важко. Про те, що відбувається в голові, я розумію, що дійсно це не ті мізки, які можна аналізувати якимось звичайною логікою людською, але з точки зору саме, якщо військової стратегії або військової справи, говорили такі інсайди, що начебто Путін сам ще не вирішив, буде наступ чи не буде, і він буде приймати це рішення в залежності від якихось, ну там, від якихось обставин. Як на вашу думку, з точки зору військової справи, які можуть бути, які умови можуть зважуватися з точки зору російського головнокомандувача, який приймає там рішення? А тут в чому йде мова? Йде мова про нагнітання, про гриття м'язами. З одного боку, є демократичний табір, який в формі дипломатії намагається домовитися про якісь речі. Ну, так воно відбувається в цивілізованому світі. З іншого боку, є така трошки хвора на голову людина, яка підтягує командувач російських всіх військ російської держави, яка підтягує, підкріплює оці вимоги підтягуванням військ, танків, артилерії. І це, звичайно, вже зовсім не дипломатичний шлях. На що може бути реакція, що може бути каталізатором? Путіну дуже хочеться повернути ту стару міць Російської імперії, яка була колись раніше. У нього, знаєте, така ностальгія давня, він в молодості ще пам'ятає, тоді в нього були сили, тоді сили були у Радянського Союзу, тодішнього, наступником якого він вважає Російську Федерацію. І, відповідно, йому дуже хотілося повернути вплив в світі і повернути Росію на порядок денний. За останні декілька років, за ті роки, поки Росія напала на Україну, анексувала Крим, окупувала території Донбасу, Донецької, Луганської областей, і Росію викинули із G8, і санкції поводили економічні, і поприбирали. Йому потрібно політичне відновлення, а воно, якщо робити новий наступ на Україну, воно стане ще більш неможливим. Ну, дивіться, його ще результатами оцих перемовин, які відбуваються зараз. А отримати загрозу більш вигідно, тому що ми показуємо, що з нами треба говорити, треба поводитись обережно, треба чимось нас умаслювати. І так же почали говорити. Говорити почали вже, коли Сполучені Штати пішли на перемовини. До цього більше 2,5 років перемовин між Росією і НАТО не відбувалося. Перемовини з Штатами відбувалися трошки в обмеженій формі, а зараз вже почали говорити. І це насправді є з огляду росіян, це вже є трошки такі перемога. Але тут же знову таки, коли ми подивимося на те, що вчора говорив Столберг по результатам зустрічі,
то говорять про те, дещо потепління в самій тональності ведення перемовин, і вже говорять про те, що навіть розглядають можливість відкрити представництво НАТО в Москві і дати можливість відкрити представництво Москви у Брюсселі. Тобто вже потихеньку почали говорити результатом вчорашніх переговорів. Звичайно, що не буде відвід військ до територій чи до меж 97-го року, або виключення тих країн, які після того вийшли. Але вже, як мінімум, йдуть якісь подальші кроки. І, звичайно, що оцими подальшими маленькими компромісними кроками далі буде ще багато всього. Звичайно, що зі свого боку Росія намагається тиснути якраз військами, якраз танками. І тут, звичайно, це для неї один з основних аргументів. Тому вони ще там поки будуть стояти. А відносно того, чи застосує їх Путін, питання буде, мабуть, у розрізі того, як наші партнери, наші західні партнери будуть взагалі вести перемовини, як реагувати. Давайте поговоримо далі ще про події. Чим десь зайнята увага Росії нині тим, що відбувається в Казахстані? Власне, так, там зараз трошечки все спокійніше, але не зрозуміло, чим продовжиться, яка роль була Росії в цьому і яка буде тепер. Давайте про це поговоримо. Казахстан повертається до звичного життя. Напередодні призначили новий уряд. Сьогодні частково відновлює роботу аеропорт Алматы. Рейс у Борисполі зустрічатимуть і журналісти 4-го телеканалу. Також війська ОДКБ почали виводити із Казахстану. Про це заявив президент країни Касым-Жомарт Токаєв. Нагадаю, про стабілізацію становища очільник держави повідомив 2 дні тому. Тоді й анонсував завершення роботи місії ОДКБ. Контингент країн-партнерок планують вивести протягом 10 днів. Нагадаю, про так звану миротворчу допомогу від ОДКБ Токаєв попросив 5 січня через масові протести в країні. За даними ЗМІ, партнери відрядили в Казахстан понад 2000 осіб і 250 одиниць техніки. Нині через акції непокори затримали майже 10 тисяч мітингувальників. Щодо ось цих військ ОДКБ, там здебільшого серед цих 2000 осіб були більшість і техніка були російські. Нехай вони виводяться помало, але це окрема операція. Хтось, не знаю, може залишитись. Також є Байконур. Це місто, де російський контингент і так перебував, тому що це місто в оренді Росії, станція космічна, відповідно, де теж вони охороняють. І наскільки, чим може позначитись для Казахстану небезпечним, негативним те, що російські військові загалом там були, не знаю, можливо, знають якісь об'єкти секретні, не секретні. Вони брали участь в операціях, отримали теж інформацію. От як це відбувається з точки зору безпеки, які ризики несе зараз Казахстан, оскільки він запустив туди? Дивіться, перше, у нас відвід військ ОДКБ ще немає. Тобто, уже така говорить про те, що сьогодні вони мають почати виводитися на протязі 10 днів. Але сьогодні відбувається засідання якраз ОДКБ, і вони прийматимуть рішення, що робити далі. Тобто, не факт, що їх почнуть виводити дуже швидко. На що я хотів би ще звернути увагу? Казахстан, він і так був дуже інтегрований до Росії, до російської економіки. Там в Росії були, безперечно, величезні інтереси. Але до великого бізнесу в Казахстані ніхто, крім Казахстану, не мав ніякого дотику. Тобто великий весь бізнес належав представникам кланів казахстанських. Зараз, звичайно, що після того, коли туди ввели війська ОДКБ, і звичайно, що після того, коли туди зайшов найбільший контингент військ російських в складі ОДКБ, звичайно, що Росія там буде нав'язувати свої інтереси. Не виключено, що вона буде заходити в той цікавий сектор, який є, а там сектори газовидобування величезні. І питання в тому, що у Казахстані знаходяться ще, крім Байконуру, знаходяться ще деякі військові об'єкти, військові полігони, на яких можна проводити навчання або розробляти чи випробовувати якусь розроблену зброю чи військову техніку. Для Росії це дуже важливо, і за тою інформацією, яка в мене є, 2 такі великі бази вже знаходяться під впливом російських військ.
Питання, куди ще зайду, чим поплатиться Казахстан за отаку підтримку, за введення сил у ДКБ. Питання відкрите. Я думаю, що відповідь ми побачимо найближчими тижнями, а можливо місяцями. Але те, що Росія точно візьме величезну плату за таку підтримку Казахстану, це зрозуміло вже на сьогоднішній момент. Інша ситуація – це відносно того, як після заходу до Казахстану, як, наскільки швидко, наскільки глибоко зараз відбуватиметься інтегрування Казахстану в російську політичну систему. Чи це не буде, наприклад, за тим прикладом, як це відбувається, наприклад, в Білорусі, коли повна інтеграція до прийняття рішень абсолютно всіх іде з Росією. В Казахстані цікаво, що там є європейські інтереси, тому, можливо, не так інтересів. Там ще китайські легко, інтереси. Але я хочу повернути до силового блоку, тому що ви в цій темі розумієтеся добре, хоча не знаю, звичайно, можливо, в Казахстані ви не співпрацювали з місцевою поліцією, але наскільки можна це передбачати? Вас не дивує, що силовий блок досить авторитарної країни, ну, силовою в тому числі, авторитарні влади завжди забезпечують себе надійним силовим блоком. Так от, чи не дивує вас, що він не впорався з цими протестами, які були нехай радикальними, але не такими масовими, не настільки величезними, щоб можна було потребувати допомоги, що вони запросили ДКБ? Я вам скажу, а він і не пробував впоратися. Чому? Бо, скоріше за все, довіри від влади Казахстану до силового блоку і до військ, і до поліцейських підрозділів була наскільки низькою, наскільки така, він не довіряв, що він попросив зовнішні сили для того, щоб втрутилися, бо там власних сил більше 100 000, і там можна було вирішити будь-які питання. Але коли ми подивимося на ті ситуації, які там відбувалися, то дуже часто поліцейські казахстанські або представники Міністерства оборони, ну, тобто військові, об'єднувалися з протестувальниками, підтримували їх і особливо не противилися навіть тоді, коли в них забирали зброю. Тобто це говорить про дуже неоднозначну ситуацію в Казахстані, і це говорить про те, що соціальна напруга в Казахстані величезна. В Казахстані, я вже сказав, вже там є декілька кланів, які правлять цією країною, які мають доступ до її економіки. І, відповідно, цим кланам підпорядковувалось, точніше, як показує вже ці всі події, цим кланам підпорядковується і силова система, і той клан, який підпорядковується силова система, точно не представляє Токаєва. А як тепер тоді бути новій владі? І знову ж хочу зрозуміти, чи вони будуть просити Росію, але вони ж не можуть залишити їх як поліцію. Тобто, якщо президент Токаєв є в держави, в нього є силовий блок, який і тут не впорався, і він йому і не довіряє так і після цього. Але йому потрібно формувати свої загони, тому що ти не володар, якщо в тебе немає батога. Так, так. Війська. Відповідно, що зараз має там відбуватися? Чи це має бути масштабна якась реформа поліцейська, тобто звільнити повністю тих, набирати нових з когось? Чи йому треба, чи це можливий варіант, що будуть залишатися там саме військові російські, як місцеві жандарми? Це ж про що йде мова, і сьогодні це питання, скоріш за все, буде розглядатися на засіданні ОДКБ. Воно закрите, ми поки що можемо поки тільки аналізувати з тих крихіток інформації, яка є. А з іншого боку, ми вже бачимо, що там призначений новий уряд і, відповідно, нове керівництво і правоохоронної системи, і, скоріш за все, і армійського, військового блоку. Тобто, я думаю, що там почнуться зміни не із заміни тих, хто працює, а із заміни керівництва. І, можливо, ситуацію можна буде якось владнати. А другий момент, на що я хотів звернути увагу, тут же дуже сильно пішов Токаєв, незважаючи на всі заяви, незважаючи на жорсткість відповіді, незважаючи на все, дуже сильно пішов на вимоги протестувальників. Бо починалося все із ціни на скраплений газ для автомобілів,
а далі вже пішли інші вимоги, то ціна на скраплений газ була знижена до тих меж, які, якщо не нижче, навіть я можу помилятися, які були до цих протестів. Тобто поступки є, і можливо через ці поступки така я спробую повернути до себе, повернути вплив на ці всі процеси. Так, дякую. Зараз долучаємо ще одну гостю. Жанара Ахметова, опозиційна журналістка з Казахстану, з нами на зв'язку. Пані Жанара, вітаю вас. Да, добрий вечір. Розкажіть нам, будь ласка, найперше вашу залученість до тих подій, тобто де ви зараз перебуваєте? Ви в Києві, наскільки розуміємо, так? Яка інформація у вас взагалі, як вона доходить до вас з самого Казахстану? Скільки даних взагалі маєте і коли виїхали звідти? Ну, я нахожусь в Києві вже 5 років, запрашиваю статус біженця на протяжении 5 лет. Но поскольку я являюсь оппозиционным активистом, журналистом и занималась организацией вот митингов, акций на протяжении всех этих лет, не только здесь, в Киеве, но и в Алматы, естественно, я всю информацию получаю от активистов. Я получаю ее от журналистов, от своих друзей из Казахстана, и получаю ее сразу. И на протяжении всего этого времени я каждый день выходила в эфир, говорила, что происходит. Оценку событиям давала, ну и там определенные призывы, как людям объединяться, что делать и все такое. Так, пані Жанаро, тоді розкажіть, яка ситуація зараз в Казахстані, тому що новини звідти офіційні, що все стабілізувалося, але наскільки стабілізувалося? Чи є зараз протести? Чи вже зрозуміло все по офіційних даних по загиблих? От яка ситуація нині зараз там, як її можна описати? С точки зрения захвата власти и с точки зрения оккупации Казахстана Владимиром Путиным, все стабилизировалось, да. Все быстро прошло. Они инициировали очень много, большую цепочку событий. И вот эта вот совокупность факторов привела к тому, что Казахстан сегодня находится под влиянием Владимира Путина уже напрямую через Касым-Жомарта Токаева. И мы сегодня это видим на тех событий, которые происходят в правительстве. То есть Россия напрямую диктует, кого назначать на должности через свои СМИ, через свои пропагандистские ресурсы. Что касается улиц наших, конечно же, с помощью силы военной все подавили. Очень много убитых, раненых, задержанных. Нам известно, что сегодня людей пытают. У нас по всему Казахстану появляются свои окрестина, потому что везде людей нечеловечески пытают. До меня доходит информация. Вот буквально сегодня рассказывали о судьбе двоих активистов, на которых просто живого места нет в Алматы, в ДВД их допрашивают и продолжают избивать. Люди теряют сознание, но все равно их избивают. Что касается информации о тех людях, которые убиты, власть говорит только о тех, кто погиб из силовых структур. И то, я уверена, что называется далеко не полная цифра, цифры страшно замалчиваются. И вообще поведение властей, поведение Токаева, его нового правительства, настолько циничное. В стране погибли сотни людей, и об этом вообще нет ни слова. Нам постоянно рассказывают о каких-то реформах. Вот сегодня они запустили петицию о переименовании Нур-Султана в Астану. И всячески делают вид, что трагедии не было. Рассказывают только о мародерстве. А мародеры мы уже сами знаем, и я думаю, что все мировое сообщество догадалось уже, что мародеры — это были наемники, которых режим сам нанимал. И вот они продолжают раскачивать тему мародерства, а при этом умалчивают тему убийств. Российский контингент показательно вывел маленькую часть, потому что нам вот достоверно известно, что еще до объявления Токаевым необходимости о вводе войск УДКБ в Алматы на военном аэродроме Бурундай село 4 самолета с краповыми беретами, 4 борта российских. Это было 5 числа в 5 утра. И следом 6 числа целый день в алматинском аэропорту, в котором так удачно имитировали захват аэропорта и который так удачно закрыли якобы, потому что террористы нанесли ущерб, весь день принимали российские борты. Мне говорят о том, что село не менее 60 бортов, начиная с половины 8 утра.
А официально ОДКБ завели с 8 по 10 заходили, садились, и официально был закрыт аэропорт в эти даты. Угу. Ну, то есть Россия показательно вывела все войска. То есть набагато більше ви вважаєте, ніж ці 2000? Що-що? Військ набагато більше російських військових, ну, загалом військових ОДКБ, набагато більше, ніж заявлені 2000, ви так вважаєте? Да, они заявили 2,5. Я больше чем уверена, что эта цифра в разы больше. Кроме того, 11 военных баз, которые находятся на территории Казахстана, Байконур, там сейчас все эти военные силы расквартированы. Я больше чем уверена, что по всему Казахстану сегодня военные в большом присутствии. Мы разговаривала я с Северным Казахстаном, с ребятами, там тоже большие тревоги, потому что чрезвычайно много военных, и если раньше этих людей, ну, не видели, не замечали, то сейчас они просто показательно на улицах и демонстративно, их очень много. Ще запитання... И мы на самом деле опасаемся. Так, ще запитання про еліти загалом місцеві, тому що ви сказали, що мародери були і найняті самою владою. У нас так поширена думка в експертному середовищі про те, що нібито вони могли бути інспіровані Назарбаєвим, тобто кланом Назарбаєва, на противагу боротьби з кланом Токаєва умовним. Тому як вважаєте, все ж таки, хто з ким там, бо навіщо ця дійсно радикальність акцій, звідки з'явилася, це сам Токаєв, чи це Назарбаєв, чи інша рука тут помічена? І, власне, які який розподіл еліт зараз залишився? Де Назарбаєв загалом? Він же мав вплив, а зараз він пішов від влади, але начебто в Казахстані. Тобто, який розподіл еліт внаслідок цього і хто з ким там воював насправді? Ну, от я би не говорила о том, що у нас йде війна еліт або війна кланів, тому що клан у нас тільки один, це Назарбаєвський клан. І те, що ми сьогодні наблюдаємо, Назарбаєвський клан повністю зачищений. И зачищен жестко, показательно. Все члены семьи Назарбаева выехали за пределы страны. Его ближайшие сподвижники, такие как вот Карим Масимов, глава КНБ, арестован, обвинен в измене родине, в попытке совершить государственный переворот. И я считаю, что те группировки, которые действительно есть, наши элиты создают некие отряды, такие самообороны, для того, чтобы защищать свои семьи, да? У них действительно существуют наемники, и, но я считаю, что этих наемников на самом деле нанимал уже сам Токаев, потому что мы видели, что это были криминальные элементы, и нам ГУЛАГу нет подтвердил эту информацию. И никакой борьбы там, скажем так, со стороны Назарбаева, попытки отыграть власть вообще не было, потому что это был сговор заранее его с Путиным. Он целенаправленно сдавал страну еще в прошлом году, отдавая цифровые платформы, финансовые институты, отдавая мобильные связи, телеком. Все это ушло под управление России, понимаете? Это ушло все еще в прошлом году. И поэтому говорить о том, что Назарбаев сопротивлялся, нет. Он делает вид, что он жертва, и СМИ тиражируют его как жертву. И я думаю, что это связано в первую очередь с тем, что как президент он утратил иммунитет, и ему надо тем, всем видом показывать, что он не причастен к передаче Казахстана Владимиру Путину, да, Кремлю. Поэтому и он, и его клан сегодня выглядят в виде жертвы. Я абсолютно убеждена, что тот же Карим Масимов и все его сподвижники будут освобождены в какое-то время, потому что сейчас все, что России нужно, это продемонстрировать, что найдены террористы, найдены зачинщики, найден главный виновник и так далее. Но я уверена, что в каком-то будущем судьба Карима Масимова будет решена хорошо. Так же, как и судьба Сабита Самата Абиша, племянника Назарбаева, и Карата Сатыбалды. Это показательные жертвы, которые, ну, принесли для, так скажем, іміджеві жертви, які дали обществу, щоб общество могло видіти виновних. Коротко, ще запитання про розподіл тоді. Ви кажете, що під впливом зараз Казахстан залишається Росії, Путіна, і він вповні отримав контроль над владою теж місцевою. Але Казахстан – це та країна, яка була, в якій є інтереси, і яка співпрацювала активно і з Китаєм, і з Заходом, також економічно.
Чи зараз можливо перевести це під вплив Росії? Як вважаєте, якою буде реакція країн, які мають там свої економічні інтереси суттєві і мають зв'язки тісні? Я зараз про Китай, так, і ну, про європейські західні країни. Я думаю, что эта картина будет очень сильно меняться. Я не думаю, что интересы Китая в чем-то будут ущемлены, ни в коем случае. Даже, возможно, будет какое-то улучшение в этой части, в нефтегазовом секторе. А вот в адрес западных компаний, да, будут изменения. Особенно пострадают, я думаю, что американские компании, которые у нас давно находятся на территории Казахстана с добычей. Но их присутствие не настолько значительное, да, для того, чтобы там что-то там говорить серьезно, говорить о чем-то серьезном. Но Путин, он будет устраивать передел. И мы его сегодня видим по тем заявлениям Токаева, которые он делает. То есть это совершенно не свойственно нашей власти отношение к бизнесу, когда Токаев заявляет, что Назарбаевский клан предоставил возможность обогатиться большому количеству людей, и мы этих людей сейчас попросим помочь народу. Ну, то есть это формулировки уже чисто бандитские, которые не свойственны нашей власти, но зато очень свойственны Кремлю. Вы придите и помогите, мы вам дали заработать, вы придите, помогите, мы у вас сейчас будем забирать деньги в пользу народа. То есть вот это все будет меняться, и я думаю, что экономика существенно пострадает, потому что Владимиру Путину выгодно сделать Казахстан зависимой экономикой, так же, как, допустим, сегодня выглядит Лукашенко экономика. Так, послабити економіку і взяти її під контроль. Послабити країну – це загалом стратегія Путіна. Ми це бачили на прикладі України. В моменти слабкості української тут відбувалася і анексія, і окупація. Дякуємо вам за коментарі, що долучилися до нас. Жанара Ахметова, опозиційна журналістка з Казахстану, була з нами на зв'язку. Пане Володимиро, коротко коментар про те, якщо Казахстан тепер повністю в орбіті Росії, як каже наша гостя, які це для нас несе ризики знову посилення Росії, що ніколи не вигідно Україні, якщо вона бере під своє крило ще й Казахстан. Також наша співпраця з Казахстаном. Як це змінює світову безпеку, безпеку України? Перший момент. У нас співпраця з Казахстаном, мабуть, тепер вона буде ризикованою. Це те, що вже ми можемо бачити. Друге, це те, що Росія відволікатиметься, в мене є велика надія, на, в тому числі на врегулювання ситуації і вистраювання ситуації під себе в Казахстані. Тобто є таке невеличке оптимістичне сподівання, що їм буде трошки якийсь час, по крайній мірі, не до України. Але я на що хочу звернути увагу. Всі ці події в Казахстані відбувалися напередодні в рамках, можливо, але в часових рамках точно, підготовки до перемовин Росії з Штати, Росія, НАТО, Росія, ОБСЄ. Тобто Росія використовує в тому числі як один із важелів в цих перемовинах, в тому числі ситуацію з Казахстаном. І це так само, на це так само треба звертати увагу і так само дивитися, наскільки вони будуть застосовувати цей важель, застосовувати цей козир у веденні перемовин. А ще один момент, коли ми говоримо про ті полігони, які знаходяться, військові полігони, які знаходяться на території Казахстану, то очевидно, що росіяни там будуть і розробляти зброю, і проводити навчання, і випробовувати зброю, яку вони розробили, в тому числі, і це так само вплине на ситуацію безпеку взагалі в світі, не тільки в регіоні. Тому, тут якщо ми згадаємо про те, що тут якраз космічні війська, і Казахстан, і Байконур, і всі інші території, полігони, які можна застосовувати, то звичайно, що розвиток космічних військах Російської Федерації, він великий, і мабуть це якраз те, чим вони будуть змагатися у гонці озброєнь, яка в принципі, як я бачу, зараз у світі почалася, бо бюджет, оборонний бюджет, наприклад, Сполучених Штатів в цьому році прийнятий 770 мільярдів. А в планах вони планують цей бюджет роздути аж до трильйона доларів. І відповідно, я бачу в цьому, в тому числі, ті кроки, які свідчать про початок гонки озброєнь. Що цікаво, протести почалися з підвищення цін на паливо, на бензин, зокрема. А в нас теж
починається цей процес. Чи буде він викликати протести, чи вдасться допомогти людям пройти цей період з малими втратами? Давайте поговоримо не лише про це, про таке будемо говорити далі. Регулювання цін на харчі. Як позначиться на вартості продуктів новація від уряду? Медикам підвищать зарплати. Чи суттєво і чи зупинить це відтік кадрів із галузі? Ціни підскочили і далі зростатимуть. Так вважає народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. У нашому етері він зазначив, державне регулювання вартості продуктів становища не врятує. Досвід, коли держава вводить регулювання цін, теж є в світі. В таких чудових країнах, як, наприклад, Колумбія або Венесуела, або інші країни, які там Куба, ну які точно не можна назвати ані успішними, ані заможними. Держрегулювання цін в Україні взагалі це інструмент, який мав вмерти ще після кінця Радянського Союзу, але залишався як рудимент. Натомість політолог Максим Джигун каже, у кожній країні так чи інакше держава впливає на формування ціни. Однак, каже, робити це мають профільні органи влади. Це нормальна практика, вона функціонує в кожній державі. Не можеш просто ринок собі дозволити збільшувати там ціну, наприклад, на 50, 70, 100% без якихось видимих на те причин. І хоч в Україні, судячи з усього, причини є, це і вартість енергоносіїв, та і там підвищення мінімальної заробітної плати, і багато інших факторів. А мені видається, що тут мали б дещо інші інституції, ніж там Офіс Президента і Кабмін вирішувати. У нас є антимонопольний комітет, та в нас є інші інституції, які займаються вивченням питань там регулювання цін і створення якихось сприятливих умов і для бізнесу, і для суспільства в цілому. Нагадаю, уряд розширив перелік продуктів, ціни на які контролюватиме держава. До хліба додалися гречка, цукор, борошно, макарони, молоко, олія, яйця, птиця та масло. Тож тепер на ці харчі продавець не має права ставити націнку понад 10%. Окрім цього, уряд хоче, щоб в Україні щодня моніторили вартість деяких товарів. Доручили це Держстату. У спискові 30 позицій, серед них усі харчі, ціни на які тепер регулюватиме держава, ну і плюс яловичина, свинина, сметана та овочі. Окрім вартості наїдків, аналізуватимуть також жарознижувальні препарати і антибіотики, а також спостерігатимуть за цінами на бензин, дизель та автомобільний газ. Механізм такий зробила держава, наглядач, такий держава-поліціянт, який контролює, які ви ціни збираєтесь поставити, ви маєте нам сказати, що і коли. Ну, а от на ці ціни, на ці продукти дорожче, ніж 10%, не ставити націнку. Наскільки цей механізм створюватиме порядок саме в галузі харчів і цін на харчі? Я не вірю в те, що це призведе до якогось порядку. Чому? Ми ж відійшли від планової економіки, ми перейшли до ринкової економіки, це відбулося більше 30 років назад чи 30 років назад. І зараз в ринкову економіку вводити елементи планової, ну, працювати вона там не буде, бо тут треба або встановлювати регулятор на абсолютно на все, або там, де на все ринкова ціна, а на якісь напрямки, на якісь товари, вона регулюється державою, ну, воно так не працює. Чому не працює? Бо не працює, коли ми говоримо про рентабельність, наприклад, 10%. Це дуже добре, звичайно. Звичайно, не треба нікуди летіти і робити величезні націнки. Але ж давайте ми подивимось, куди ці 10%, чи куди ця маржа витрачається. Комунальні, електроенергія, опалення, оренда, і поїхали. Транспорт, логістика, перевізка, і поїхали. І оце все воно тягнутиме за собою підняття ціни, і тут нікуди не дінешся. Просто хто перший підніме ціну, виробник чи продавець? Ну, тут питання. Але як можна порахувати, наприклад, ціну для виробництва для хлібзаводу, якщо ціну на електроенергію або на газ, вона плаваюча? Ну, тоді треба їм давати якраз от обмеження по ціні, тобто, щоб у них була стабільність. Тоді вони ціну на продаж своєї продукції, звичайно, що можуть тримати в якихось рамках. Ми дивимося ситуацію, яка відбувається зараз. Що робиться цієї зими? Вугілля в нас немає, газ у нас в сховищах відсутній, газ ми купляємо за спотовими цінами на біржах. І як наслідок,
У нас росте все. Ціни ж ростуть на все. Вони ж не тому ростуть, що хтось хоче більше заробити. Так, це об'єктивні зростання цін, але ж людям не посильні. І тому держава вигадала цей механізм, коли конкретні продукти, вони матимуть ці обмеження на зростання цін. Але зараз я от хочу... Ми продовжимо цю тему, ви приведете приклад, але просто, що там не всі позиції. Я говорила про те, що серед усього хліба, лишень, наприклад, батон і житній хліб не зможуть. Решту, будь ласка, всіх різновидів на багети націнку робить, на інший хліб. Але є така думка у наших глядачів. Сьогодні ми цитуємо деякі думки з соцмереж, які залишають люди у відповідь на запитання дня. І відповідно з Фейсбуку, з нашої офіційної сторінки 4-го каналу, коментарі під дописом з запитанням дня ось такі є. Олександр Чернилевський, наш дописувач, написав таку думку. При такому розкладі просто зникають товари, які пробують регулювати. Це закон. Так думати, а не дай Боже зробити, можуть тільки обмежені люди. В нас не тільки цей глядач, навіть і наші гості попередній годині дійсно висловлювали думку, що саме ці товари або зникнуть з полиць, тому що буде невигідно їх... Ну, продавець не буде брати у виробника, бо для нього буде складно з цим продуктом працювати. По-перше, або виробник буде погіршувати якість цього продукту, бо його треба за дешевою ціною продавати, і ми будемо, наприклад, замінювати, домішувати, що завгодно робити з ним, щоб він був дешевим, але, відповідно, менш якісним. Наскільки це вірогідна, і як можна, вірогідна лінія наслідків, і як її можна, можливо, теж якось обмежити, заборонити, зобов'язати, точніше, продавців обов'язково брати цей товар собі, от. Може, ще одне обмеження введемо? Продавці – це ж ринкова економіка, це ж ринок. Продавець не буде брати того, що в нього не купляють. Але якщо щось врегульовується, ми подивимося, коли на наповнення бюджету у нас в країні, то там є величезний дефіцит, причому дефіцит на ті галузі, які треба розвивати. Але коли ми намагаємося відрегулювати ціни, то тут питання, за рахунок чого йде компенсація? Компенсація ж не йде з бюджету, ні, не йде. За рахунок чого вона йде? За рахунок інших товарів і послуг. Ціни на які будуть зростати. І оце наслідок отої бездумної політики, яка призвела до здорожчання енергоносіїв у нас в країні. Воно скрізь у світі здорожчало. Але треба було просто до того зарані підготуватись, для того, щоб не входити в сезон, наприклад, за ціною на газ по 50, по 70 гривень. Для того, щоб електроенергію, вугілля привезти, або на теплоелектростанції, щоб у нас було що. В цьому ж питання. І якщо в нас регулюється державою і зменшується ціна на якийсь товар, то, звичайно, що за рахунок збільшення ціни на якийсь інший, воно буде компенсуватись. Тому я впевнений, що це не спрацює. Тут треба зовсім інші підходи, тут треба вирівнювати ситуацію зразу і з енергоносіями, і вже потім до чогось доходити. А давайте ми ще на інші моменти подивимось. Комунальні платежі. У нас же ж така сама історія. У нас сьогодні по торговим центрам пішло попередження. Так, але газ дорогий зараз у світі, тому тут можна було запасатися, але ти не запасешся настільки, щоб весь цей час на всю промисловість вистачило його все одно. Влітку треба буде закуповувати вже за тими цінами, які будуть. Я до того, що це не дуже легко... Не дуже легко регулювати, але як тоді? Має держава не дотувати зараз якось людей або зменшувати прибутки для бізнесу, а, наприклад, давати їм знижки на цей ресурс, на газ? Тобто робити за пільговими цінами для... Тут немає простих кроків, тут все дуже просто. Газ треба закупляти не літом і не в січні, а треба його закупляти тоді, коли він на найнижчими цінами по кінцю опалювального сезону. Так відбувалося завжди. І чомусь тільки в минулому році так не зробили. Тоді, коли ціна на нього була в межах 200-250 доларів, а не 2000 доларів за 1000 кубометрів. А що можна зараз зробити? Можна зараз намагатися відрегулювати оцю ціну через довгострокові контракти, наприклад. Ми ж говоримо про короткострокові з такими цінами. Відрегулювати ціну, компенсувати ціну на енергоносії. От тоді можливо щось зробити. Я вам розкажу, як діє, наприклад, обмеження по ціні на електроенергію для населення. У мене особисто за грудень місяць прийшла платіжка 5,07 електроенергія коштує. Хоча урядом встановлено гривна 68 максимум. Так, для населення це окрема тема. Перепрошую, у нас є просто на зв'язку ще гість. Одне речення і гість.
Оці торгові площі, вони ж йдуть по тій самій схемі. І вони так само знаходяться в житлових комплексах і в житлових будинках. Так, в нас є окрема ще ситуація, окремо з хлібом. Тому що там якраз про нестачу, точніше, за великі ціни на, власне, комунальні послуги, говорять виробники, і тому, кажуть, навіть можуть бути затримки з постачанням виробів у магазини, тому що їм начебто пообіцяли знижку, власне, на паливо, але не можуть купити на пільгових умовах, тому що приватні трейдери не готові продавати його за такими цінами. Ну і, власне, завершиться в них в січні має основний газ, і далі потрібно буде щось вирішувати і щось робити. І з нами на зв'язку зараз Олександр Тараненко, перший віце-президент Всеукраїнської асоціації пекарів України. Пане Олександре, вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в галузі. Що там у вас із газом? Наскільки вистачить? Ну, ситуація. Будь ласка. Ситуація на сьогоднішній день катастрофічна. Чому? Справа в тому, що здорожчання газу відбулося так стрибкоподібно, скажімо так. Тому що дійсно за рік газ подорожчав більше ніж в 10 разів, але основне подорожчання відбулося останнього місяця, перед Новим роком. І компенсувати його нам нічим. Тому якщо в найближчим часом ми не отримуємо пільгового газу, який передбачений постановою 1435 від 30 грудня, то заплативши газ за газ по ринковій ціні, ми просто не зможемо оплатити сировину і, відповідно, нам її перестануть поставляти. Вже про це кажуть постачальники борошна, тому що в нас зростає заборгованість. І нас вже попереджають про можливе припинення поставок. І це дійсно є великою проблемою. Щоправда, є надія на те, що найближчим часом, найближчі дні, ми проведемо перші торги по пільговому газу і отримаємо за зниженою ціною. Якщо цього не відбудеться, я боюся навіть думати про наслідки. Пане Олександре, а що з трейдерами? Які на них є органи, які без мусок? Якщо є постанова, вони мають її виконувати. Якщо не виконують, чи ви звертались до контролюючих органів, до поліції, зрештою? Ну, трейдери кажуть, що їм потрібні якісь ще роз'яснювальні матеріали, порядки, регламенти і так далі, тому подібне. Хоча, відверто кажучи, я впевнений, що якби мова йшла про підвищення ціни на газ, то це за день би все вони вирішили. Так? А тут, ну, як на мене, це більше такі причини надумані. От. І тим не менше, вчора було засідання Кабінету міністрів, на якому вже затверджено було всі документи, які регламентують проведення цих торгів. І є запевнення з боку представників профільного міністерства, МінАПК, що найближчими днями все-таки будуть проведені торги, і хлібопекарі отримують газ за зниженими цінами. А яка це, ситуація? Ну, просто врятує. Так, так, пане Олександре. Так, це врятує і галузь, і врятує і громадян від відсутності хліба на прилавках магазинів. Пане Олександре, яка ситуація з борошном? Тому що ми пам'ятаємо, в нас восени теж була тривожна інформація про те, що вивезли на експорт усе борошно українське, і тепер доведеться закуповувати імпортне за більш дорогою ціною нашим хлібовиробникам. Яка ситуація з борошном? Вивезли не борошно, вивезли продовольче зерно. Це дійсно так, правда, зерно, незважаючи на те, що ми зібрали рекордний врожай, 32 мільйони тонн пшениці. Справа в тому, що це ж пшениця не вся продовольча, значна частина пшениці фуражної. Але на експорт в першу чергу якраз йде більш висока якість, а саме продовольче зерно. І майже все воно вже вивезене. І це ми відчуваємо як по ціні. Наприклад, ціна на продовольче зерно в серпні була там 6 з лишнім. 30 тисяч гривень за тонну. Зараз це вже більше 9 тисяч гривень за тонну. І також відчувається зменшення пропозицій. Тобто його просто фізично стає все менше і менше. І є такі побоювання, що скоро ми будемо вимушені імпортувати борошно. Ну, говорили, що ми закуповуватимемо або польське, або білоруське борошно, зерно. Я, що перше це буде турецьке борошно. Оскільки зараз, вибачте. Так, вам телефонує, мабуть, хтось, да? Тому ви пропадаєте. Так, зараз, вибачте. Ну, ми вас все одно чуємо.
Окей, вже не чуємо, але ми зрозуміли ситуацію, принаймні, якщо я правильно зрозуміла, що ще українське борошно і зерно отримають наші хлібопекарі, але все одно воно вже на межі, і в нас подвійна криза. Зокрема, з трейдерами. Це хто? Кабмін не допрацював, що не дають. Кабмін встановив правило, але його не можуть виконувати. А тут же ж питання не в встановлених правилах. Тут питання в комплексному підході. Коли в нас ліва рука не знає, що робить права рука, то воно так і відбувається. І можна було прогнозувати, що зважаючи на підняття енергоресурсів, зважаючи на підняття ціни на енергоресурси, наприклад, або зважаючи на підняття ціни на те саме борошно. Розуміння ж, чому воно стало замість пшениця стало замість 6-6,5 тисяч, уже більше 9. А попит пішов. Пішов попит перший момент, а другий момент так само сховище, так само зерносушарки, вони опалюються газом і електрикою. І відповідно вартість зростає. І воно це все дуже пов'язані речі. І говорити про те, що це МінАПК щось недопрацювало, бо ще щось недопрацював. Тут комплексний підхід. У нас дилетантський... Тобто це не злі трейдери, це знову держава. У нас дилетантський підхід до управління, у нас відсутність розуміння того, що нас чекає, призводить до таких речей. Я вам скажу, і на наступний рік у нас буде ще більша проблема. Чому ще більша проблема? Бо виробляючи електроенергію, у нас спускаються водосховища. У нас спускаються водосховища, відповідно, рівень вологи у ґрунті падає, і відповідно це може відобразитися на урожаї на наступний вже рік. Ви маєте на увазі, тому що гідроелектростанції більш задіяні? Так, звичайно. Гідроелектростанції у нас запустили, і відповідно рівень води в водосховища, він впав. І, відповідно, як наслідок, наступного року, я нікого не хочу лякати, а в нас так само урожай пшениці, урожай продовольчої пшениці буде під загрозою. І про це вже думати треба сьогодні, треба було вчора думати. А в нас про це почнуть думати післязавтра або не почнуть взагалі. Будемо сподіватися на дощове літо. Нічого не дасть. Так, а перед тим ми сподівалися на теплу зиму, і як завжди, а перед тим на ванну небесну, але воно так не працює. Тут треба комплексний підхід, по-іншому воно працювати просто. На жаль, але давайте ще поговоримо теж проблемний момент, але його начебто намагаються зараз якось зупинити підвищенням зарплатни. Давайте поговоримо, наскільки це буде ефективно, щоб зупинити витік медиків, витік медичної, якісної робочої сили, експертної, кваліфікованої сили. Україна втратила близько 100 тисяч медиків минулого року, і нині дуже багато лікарів, які вже готові виїжджати та звільнятись. Таку заяву в етері 4-го телеканалу зробила лікарка-інфекціоністка Чернівецької обласної лікарні Ольга Кубевко. Вона зазначила, що обіцянки підвищення зарплатні лунають від влади вже давно. Я не пам'ятаю, що такої влади, яка би не обіцяла нам підвищення зарплат. Не було такої. Просто всі завжди цим апелювали. Це була дуже хейтова така тема, дуже цікава, весела. І для нас вже настільки вона образлива. От я думаю, що зараз для медиків це буде образливо. В той же час директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Русанівка Людмила Шупік вважає, що підвищення зарплатні для медиків допоможе втримати лікарів та медсестер від звільнень і виїзду за кордон. У нас деякі лікарі до кінця минулого року отримували вже більше, ніж 20 тисяч гривень заробітну плату. Тому в них взагалі-то нічого не зміниться. Але в зв'язку з тим, що з цього року підвищиться капітаційна ставка і пропорційно буде збільшуватися заробітна плата. Ми витягнемо і все буде гаразд у нас. І затримуємо лікарів і медичних сестер. Тому що медичні сестри також у них покращиться ситуація, тому що лікар без медичної сестри, йому дуже складно виконувати повний обсяг роботи своїх обов'язків. Нагадаю, вчора уряд ухвалив постанову, якою підвищив мінімальні виплати для медиків. Нагадаю, раніше за таке зростання проголосували депутати, ухвалюючи бюджет на 2022 рік. Також відповідний указ видав Володимир Зеленський. Нині, згідно з постановою, лікарі комунальних та державних медзакладів отримуватимуть 20 тисяч гривень щонайменше. Середній медичний персонал, а також інтерни – від 13,5 тисяч. Водночас заробіток сімейних лікарів залежатиме від кількості пацієнтів. Минулого року такі медики мали від 33 до 134 гривень на місяць за кожну людину, яка підписала декларацію. Отож, зарплатня для медиків в бюджеті передбачена,
Але чи це достатня зарплатня в нашій країні? І чи це допоможе їх зупинити, зберегти тут, залишитись? Ну, це те, що я вже говорив перед цим. У нас те, що треба було робити позавчора, у нас починають робити післязавтра. Чому у нас пішов великий відтік медиків? Бо попит на медиків, на якісних, на професійних українських медиків є в Європі. І заробітну плату їм там платять. І платять на достатньо нормальному рівні. Звичайно, їх там чекають, і звичайно, що вони їдуть туди, бо на ті цифри, які їм платили тут в Україні, якщо платили, бо там ще дуже багато в мене є спілкування серед медиків, дуже багато моментів було із затриманням виплат заробітних плат. Звичайно, що це їх спонукало на те, щоб вони шукали собі кращої долі. І звичайно, що наша країна в період пандемії ризикує залишитися без медиків. Цього року, так, звичайно, заклали рекордні цифри в бюджет на медицину і вже підняли заробітну плату. Там є кошти. Вони вже закладені на медицину. Питання в тому, чи ці кошти, які зараз будуть виплачувати, чи воно зупинить цю хвилю відтоку кадрів. Бо тут же знову, якщо за кордоном платять 3-4 тисячі євро, а в Україні 20 тисяч гривень, ну, питання, чи це буде мотиватором. Ну, але хоча б 20. В порівнянні. Але хоча б 20. Ну, хоча бо до того було взагалі ситуація. Давайте запитаємо у представників якраз цієї галузі. Іван Сорока, президент медичного клубу, Українського медичного клубу, з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю. Доброго дня, бажаю здоров'я. Так, навзаєм. Розкажіть, будь ласка, як ці цифри сприйняли у медичному середовищі, ці мінімальні 20 тисяч гривень для лікарів? Наскільки це близько до тієї мети, яку би їм хотілося, до тієї цифри, яку вони б хотіли отримувати? Дякую за важливе запитання. Загалом підвищення заробітної плати медиками сприймається позитивно, але б дуже хотілося, щоб цей підйом заробітної плати не відбувся за рахунок скорочення персоналу, за рахунок оптимізації інших видатків. Ну і насправді ми, як представники Українського медичного клубу, Лікарського співтовариства, Української медичної експертної спільноти, будемо пропонувати уряду, парламенту думати про наступні зміни, які стосуються не тільки підняття заробітної плати, а покращення умов праці медичних працівників, тому що дійсно в умовах пандемії ми працюємо надзвичайно в важких технологічних умовах з ризиком для власного здоров'я. І до цього підвищення треба додати можливі проекти, які будуть стосуватися страхування життя і здоров'я медичного персоналу. Тоді, можливо, ці комплексні проекти будуть сприйняті лікарським і медичним співтовариством об'єктивно і з розумінням. Дійсно, підвищення – це корисно, але, на жаль, знову ж таки, ми не будемо лідерами в галузях економіки в порівнянні з іншими країнами. Насправді, заробітні платні медичного працівника в Європі, в Сполучених Штатах Америки набагато вище, ніж ті прогнозовані цифри, які нам сьогодні пропонують. Але з чогось треба починати, і це правильний крок. Але знову ж таки, цей крок має носити системний, постійний характер, і ми сподіваємося, що так і буде. Пане Іване, ми говорили з лікаркою Ольгою Кобевко в попередній годині, і вона говорила, що саме лікарі, медсестри, вони новину чули, але зараз між ними, от в робочому просторі, вони чекають цієї січневої зарплати, і мало хто вірить, що їм все ж таки дійде вся ця сума, і що свою обіцянку держава виконає. Яке у вас стосовно цього очікування і враження? Давайте, в будь-якому разі я розумію і знаю, що ці настанови, вони стосуються муніципального, державного сектору. Ось, і якщо це було заплановано, а це дійсно було заплановано в державному бюджеті, то ці суми мають бути вивчені. Ці суми не будуть стосуватися певною мірою приватної медицини. І ми також побачимо перші результати найближчим часом. І тоді, я думаю, що ми знову включимося в ефір і проаналізуємо реальний стан речей, які стосуються ось такого суспільного договору. Держава хоче підтримати медичних працівників, це ми підтримуємо, це правильне рішення. Але знову ж таки,
те фізичне і психоемоційне навантаження, яке мають зараз медики, коштує набагато дорожче. Це безперечно. Дякую вам, пане Іване, за те, що долучились до нашого етеру. Іван Сорока, президент Українського медичного клубу, був з нами на зв'язку. Коротко можемо ці зарплати оцінити в контексті того, що це, я так розумію, буде ще за винятком, з нього будуть забиратися податки, там 20%. І зрештою це не така вже і сума виходить. Мабуть так, але це точно значно більше, ніж було до цього. І це вже такий перший крок на підвищення, і я вам хочу сказати, що це суттєве підвищення. Медичний персонал, він очікував кроків на зустріч. Їх постійно демотивували якимись рухами. У них міністра охорони здоров'я під час пандемії змінили тричі. Їм постійно обіцяли, на протязі року тричі, їм постійно обіцяли то ліжка, то кисень, то ще якась історія, але ми ж бачимо ситуацію, яка відбувалася. Ковідний фонд наповнювали абсолютно з усіх джерел, але потім використовували чомусь не на наповнення медичної галузі, а на дороги. Ну, і оцей дисбаланс, постійний дисбаланс, він, звичайно, що демотивував дуже сильно. Питання, чи зможе така надбавка, чи така добавка до заробітної плати, якщо вона буде системною, чи зможе вона змінити відношення медиків до керівництва держави, до керівництва галузі. Я думаю, ми побачимо достатньо скоро, бо коли принесуть їм навіть на 20 тисяч платіжку зараз у січні, а її вже принесли за грудень, отам буде дуже зрозуміло, коли у нас продукти злітають в космос, ціни на продукти, а їм принесуть якусь заробітну плату, і якщо раптом, не дай Бог, їх обманять черговий раз, то медиків у нас в країні не буде. Давайте в цьому контексті згадаємо про зарплати поліцейських. Які вони зараз? От ми порівнюватимемо, наприклад, медсестра 13,5 буде щонайменше обіцяють отримувати, а лікар 20, щонайменше. Ми можемо порівняти медсестру, наприклад, з патрульним? Ми можемо порівняти, бо це різна галузь абсолютно. Ну, я маю на увазі, що рівні, так? По рівні оплати ми можемо говорити, але керівника це зовсім... відділу, скільки так, але це зовсім різна галузь. Дивіться, в середньому по національній поліції заробітна плата на 2000, за минулий рік, 2021 рік, 13400 гривень. Середня. Керівництво, звичайно, що отримувало набагато вище. І тут це питання до керівництва. Питання в тому, що є поліцейські, які працюють, слідчі, оперативники, слідчі, оперативники і так далі. Якщо в столиці ця цифра вища, ніж в столиці в містах мільйонниках, ця цифра вища на 2000 гривень і складає в районі 13-15 тисяч гривень, то у нас на периферії, в регіонах, у нас є цифри, які отримують поліцейські, 9,5-11 тисяч. Я це чую постійно останніми днями. Мало того, величезна кількість поліцейських написали рапорти і звільнилися. Ми мали зустріч, ряд цілий зустрічей, і коли приходить слідчий і говорить, слухайте, в мене 40% у відділку звільнилося, і в мене зараз лежить 500 справ. І мені міністр розказує десь з телебачення про те, що я ще можу вільний час підробляти десь там сторожем чи піцу носити. Ну, тому питання. Це комплексне питання, його треба вирішувати по всім галузям, але часто підвищувати зарплати, але не лише в одній, а це ми якраз повертаємось до розумного керування економікою, яка має зростати. Дякую вам. Дякую за вам. Те, що були гостем нашої студії. Володимир Мартиненко, екс-радник міністра внутрішніх справ, був з нами. На цьому наша етерна година добігла кінця, але, друзі, після перерви, після новин ми повернемось і підсумуємо також не лише день, а й ваше голосування, тому залишайтесь на четвертому.